Поповнення у команді «Дніпро-1» у новому сезоні підсилить захисник молодіжного складу «Динамо» Владислав Дубінчак. 22-річний футболіст виступатиме за спортивний клуб на правах оренди. Угоду підписали на рік. Останніми командами Дубінчака були столичний «Арсенал» і львівські «Карпати», за які центрбек відіграв 19 матчів. Також в активі Владислава виступи за юнацькі та молодіжні збірні країни.